Христос воскрес! Смерть людини, яка вірить в Ісуса Христа, є щаслива.
Це є наша радість, це є наша сила, що ми маємо життя вічне, що Ісус дарував нам Царство Небесне. Заради цього Царства Небесного треба жити, треба служити, треба любити Бога, людей і церкву. Нехай Господь всіх нас зробить свідками, радісними свідками Ісуса Христа Воскреслого в нашому такому непростому світі. Христос Воскрес! І всіх вас, православних християн, та пом'янен Господь Бог по царстві своєм, все давні і присно, і во віки віков. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!